Кагарлицький парк. Місто Кагарлик. Це вже оновлений вхід в Кагарлицький парк. Восени 2016 року всі доріжки в Кагарлицькому парку, більшість з них заасфальтували. А тепер можна прогулятись по парку. Вони чистяться, то трактор тут вже проїхав. Уздоріжок поставили гарні лавочки, облагородили парк гарно.
Кагарлицький міський парк. Місто Кагарлик, Київська область. От тут є така дошка меморіальна, чи такий, така пам'ятка, пам'ятка археології. Древньоруське городище, згадане в літописах під назвою Торчеськ. Звідки бере початок місто Кагарлик.